Через велику війну України з Росією сотні українських родин залишились буквально без житла. Тисячі стали вимушеними переселенцями на батьківщині. Мільйони знайшли прихисток за кордоном. В Німеччині, за офіційними даними, вже налічується 915 тисяч воєнних мігрантів з України. Три чверті з них – жінки. Щоправда, у МВС Німеччини припускають, що біженців може бути більше, адже не усі реєструються як вимушені переселенці і просять про допомогу. А що пропонує Німеччина нашим громадянам, дізнаємося далі. З нами на зв'язку українка, яка стала вимушеною переселенкою, нині живе в Німеччині, в Гамбурзі, Людмила Співак. До повномасштабної війни вона працювала в сфері ЗМІ та медіа. Тож, Людмила, я вас вітаю в ефірі. Вітаю, колеги, вітаю всю Україну. Я дуже рада поділитися на широкий загал тією інформацією, якою я нині володію. А на мою думку, вона безцінна для тих, хто її зараз шукає по соціальних мережах переважно. Так і є. Так, тож давайте почнемо. Як давно, розкажіть, ви в Німеччині? Взагалі, чому вирішили їхати саме туди? І наскільки важко було там влаштуватись? Ми не обирали Німеччину свідомо. Це випадок, і я вважаю, що це щасливий випадок. Ми виїжджали з України в період загострення бойових дій на Київщині. Це було 8 березня, і ми діставалися українського кордону 12 годин. Ще 10 годин ми їхали до Польщі, хоча зазвичай ця дорога займає 1,5 години. Я вже сказала, що це було на початку березня, тобто ми були у першій хвилі вимушених переселенців. Майже добу ми прожили в готелі, куди нас поселили волонтери. І потім ми потрапили до так званої прийомної німецької родини. Взагалі на нашому шляху траплялися дуже гарні люди. Ті, кого ми бачили буквально кілька хвилин, або ті, з ким ми потім жили кілька місяців, ми їм дуже вдячні. Родина, до якої ми потрапили, велика. Це родина, яка складається з кількох поколінь, але всі ці люди мешкають окремо, як заведено в Німеччині. Зрештою, ми жили в будинку з господарем дому. Як я вже зазначила, пробули там майже 4 місяці. Ви питали, чому Німеччина? От коли була така хвилиночка, що треба було терміново визначитись, куди їхати, у Францію чи в Німеччину, для мене велике значення мало те, що з Німеччиною на той момент був зв'язок. З Німеччини, з Україною був телефонний зв'язок. З Франції такого зв'язку не було. Тобто ми могли підтримувати зв'язок з нашими рідними. Ми могли спілкуватися, ми могли говорити один з одним. Це було дуже важливо, за що я, до речі, дуже дякую Київстару і Водафону. Вони тоді надали цю можливість. Друга причина, через яку ми поїхали саме до Німеччини, на той момент вже було відомо, що Німеччина надає українським переселенцям фінансову підтримку. І це ще було не вирішене в інших країнах. Це теж було важливо, бо ми їхали родиною. Я виїжджала з двома маленькими дітьми, зі своєю мамою. Вже пізніше, наприкінці квітня, до нас доєднався мій батько, який всі ці 2 місяці був у Миколаєві. Коли ситуація загострилася, коли виникли проблеми з ПВО, коли загострилися обстріли, він змушений був теж поїхати в Європу. Ну і, звісно, він поїхав до нас. Ви отримували допомогу від уряду, правильно? Як допомагають там біженцям? Правильно, отримували і отримуємо. Що напружує українців в Німеччині? Українців напружує в Німеччині німецька бюрократія. І це справді так. Як я вже казала, ми тут великою родиною, тому дивіться, ось в мене за 4 місяці ось такий стос документів. Ось. Це документи на 5. Як я вже казала, ми тут я, мої діти, моя мама і мій тато. А є ще листи. Ось вони ці листи. Ось вони. І ось вони приходять щодня. Інколи буває так, що із поштової скриньки я виймаю по 8 листів. Це наша переписка з місцевими органами влади. Починаєш цінити нашу цифровізацію країни, нашу дію в смартфоні після такого. Ви знаєте,
знаєте, німці шоковані. Я показувала їм нашу дію, вони були шоковані. Просто в них такого немає. От. І проблема ще в тому, що ось ця бюрократична тяганина вся помножується на незнання нами німецької мови. Це дуже важко. Ось всі ці листи доводиться читати з перекладачем. Інколи допомагають знайомі німці. От я покажу це. Ось дуже коротесенький лист. В ньому майже нічого немає. Це тільки бланки та розписані виплати на місяць. Потім все це треба дуже уважно рахувати, бо Німеччина країна цікава. І, до прикладу, тут є ліміт. Людина не може отримувати соціальної допомоги більше, ніж встановлено лімітом. Якщо ця сума з якихось причин більша, їй просто не доплатять гроші. Цього наші люди часто теж не розуміють. Ну, тобто мені нарахували, значить я маю отримати. А буває такого, що цього немає. Як допомагає Німеччина? Дуже сильно. По-перше, виплачується допомога щомісячна на проживання. Це так звані гроші на їжу. На їжу і якийсь елементарний одяг. По-друге, усім, хто знайшов житло, це житло наразі проплачують так звані центри зайнятості для працездатних людей або соціальні установи, так звані соціальні управління для тих, хто не працює. Ну, до прикладу, це пенсіонери. Які от у нас зараз ця ситуація. Які це суми? Суми все на проживання. Доросла людина зараз отримує 449 євро, дитина отримує 311 євро. Це, як я вже зазначила, суто на їжу і на елементарний одяг, ну, шкарпетки або білизна. От. На житло. Я можу розказати на нашому прикладі. Ми винайняли двоповерховий чотирикімнатний будинок на 3 домогосподарства. Це я і мої діти, окреме домогосподарство мої батьки, і з нами живе ще моя подруга. За цей будинок держава виплачує нам щомісяця 1500 євро оренди. Держава проплатила так званий кауціон, це завдаток, це майже 3000 євро було. Держава проплачує комунальні витрати на газ і комунальні витрати на воду. Електрику і інтернет проплачують самі орендарі, тобто ми. Крім того, держава надає можливість навчатися на інтеграційних курсах. Ну, це так звані мовні курси, але там ще викладається історія держави, трошки політичного устрою. От я і моя подруга зараз відвідуємо такі інтеграційні курси. Вони піврічні і вони вважаються роботою. Тобто, допоки людина вчиться, вона не працює, вона вивчає мову. От якраз хотів спитати, чим зараз ви займаєтесь, чи знайшли роботу. Ну, тоді розкажіть, як взагалі в Німеччині із працевлаштуванням для українців? Ви знаєте, я ще глибоко не занурювалася в це питання, оскільки зараз, як я вже сказала, я вчуся. І вчитися мені ще 5 місяців, а потім складати іспит. І ймовірно, я сподіваюся, що потім вчитися ще півроку до рівня B2 або навіть C1. Це той рівень знання мови, який дозволить мені працювати, якщо не в засобах масової інформації, то хоча б десь у споріднених професіях, або, до прикладу, оскільки я маю філологічну освіту, то, до прикладу, я зможу працювати в школі чи навіть в тому ж дитячому садочку. Я знаю, що ви відвідуєте часто заходи на підтримку України. Як часто вони відбуваються? Ну, розкажіть, хто їх організовує, хто на них приходить? Заходи на підтримку України відбуваються в Гамбурзі щовихідних. Зазвичай в суботу це великий мітинг з пішою ходою, а в неділю це мовчазний мітинг біля ратуші. Організовує їх українська діаспора, яка вже тут давно. От, я не можу сказати, що ми буваємо там щоразу. На жаль, все це не дозволяє ходити на мітинги так часто, як ми б того хотіли. От, але я вважаю, що це дуже важливо і це наше завдання тих, хто зараз тут, не давати світові забути про те, що відбувається в нашій країні. Людей, які відвідують такі заходи, стає дедалі менше. Тому ви
весь час в групах лунають заклики, що, будь ласка, прийдіть, підтримайте, не забувайте про нашу країну, не забувайте про наших рідних, про наших захисників. Ну, ми маємо щиняти галас, щоб нас чули. І ми це робимо. Що місцеві кажуть щодо вторгнення Росії в Україну? Чи вони там всі розуміють, що в Україні йде повномасштабна війна? Так, ви знаєте, я була теж цим здивована. Німці насправді, принаймні ті німці, з якими я спілкувалася, дуже добре розуміють, що це таке. І серед цих людей ще були ті, хто пам'ятають Другу світову. До прикладу, вони були дітьми, але вони добре пам'ятають бомбардування Гамбурга. І вони уявляють, що це таке. А їхні діти добре пам'ятають, як бабусі і дідусі берегли кожну крихту хліба, як вони їм розповідали про війну, про голод, про втрати, і тому вони нам зараз дуже співчувають. І зараз бажання німців допомогти українцям все ще дуже щире. І як довго це триматиметься, я не знаю, я не можу прогнозувати, але принаймні зараз це справді не заради того, щоб зробити якусь позначку, що ось я допоміг. Ні, це насправді йде від душі, від щирого серця. Людмила, що плануєте робити після нашої перемоги? Залишатися в Німеччині чи повертатись додому? Ні, я планую відбудовувати нашу країну. Знаєте, якби не мої діти, зараз я була б поряд із вами. 100% я б не виїжджала. Зараз в Україні лишається мій чоловік, в Україні лишаються чоловіки, брати, рідні моїх подруг, моїх товаришів. Нас тут, в Гамбурзі нас тут чимало. Ви знаєте, сталося так, що довкола мене багато знайомих і навіть більше, багато друзів з України, тих людей, з ким я товаришую десятиліттями. Сталося так, що з кимось ми виїжджали разом, хтось долучився до нас пізніше, але, ви знаєте, жоден з нас не планує лишатися тут назавжди, як би добре тут не було. Ми всі хочемо повернутися додому. Ми на вас чекаємо. В мирній Україні будемо відбудовувати її разом. Дуже вам дякую за розмову, за розповідь. Ходіть на мітинги частіше і закликайте це робити всіх українців у Німеччині, тому що дійсно на весь світ потрібно нагадувати і кричати, що в нас триває велика війна проти рашистів. Людмила, дуже вам дякуємо. Ми продовжуємо ефір.